Вітаю на каналі Агролюбитель. У цьому відео огляд мого прицепа. Давно хотів зняти огляд прицепа, тому що прицеп цікавий, зроблений на пару років тимчасово. Робився, точніше, тимчасово на пару років, а вже з 2005 року 18 років служить і ще буде служив декілька років. Розкажу про розміри цього прицепа. Розкажу про його плюси і про його недоліки. Ну і в кінці відео висловлю власні думки про те, яким має бути хороший, найкращий, адекватний прицеп для трактора Т25. Ну або для подібних тракторів, там японців, китайців, аналогічної потужності. Почну огляд з розмірів. Прицеп зроблений на базі рами з бочки з-під квасу. Рама має 3 метри довжини, це маю на увазі від задньої частини сюди. 3 метри плюс десь сантиметрів 15, оце вухо. Відповідно, нічого не подовжувалось, так як була рама, так і прицеп на 2 з копійками зробився. Про розміри. Зробив собі маленьку шпаргалочку. Довжина 2,10, ширина 1,70 м, висота 70. Відповідно, це вже разом з цією нашивкою. Тому що це, що сіре ґрунтовкою, це було зроблено з самого початку. Але вже після першого року стало зрозуміло, що замало. І доробив отаку нашивку, але вона йде суцільна. Вона йде суцільна, відповідно. Борд відкривається, нашивка залишається. Таким чином об'єм даного прицепа майже 2,5 куба, але є один нюансик. Оці дві тумбочки, які прикривають колеса. Відповідно, тумбочки мають 1,20 м на 20 і на 30. І таким чином чистий об'єм виходить 2,4 куба. Звичайно, можна ще горочку, якщо зерно або якийсь сипучий вантаж, можна з горочкою нагрузити, відповідно 2,5 куба взяти, і якщо недалеко вести, то можна привезти. Якщо говорити про зерно, то пшениці 2 тонни, це так, з горочкою максимально, відповідно ячменю чи гречки значно менше, там десь в районі 1,5 тонни влазить. Ну, а крім ячменю, пшениці, гречки, більше нічого я там сої, гороху чи ще чогось не возив. Якщо говорити про розміри, то 1,70 м трохи маловато, але мусить так бути, тому що прицеп лежить прямо на рамі. Зроблено все дуже просто. Колеса залишились ті, які були. Вісь нічого не вкорочувалась. Та як було, колеса десь, якщо говорити про край, від краю до краю майже 2 метри колія. По колесах це десь в районі 1,70 м чи 1,65 м по центрах. Колія трошечки ширша за колію трактора. Відповідно зроблено так, щоб оце все було сховане. На раму просто положені з дерева такі бруси 10 на 15, 4 штуки, 3 довгих на всю ширину, і тут, де колесо, трошки коротший брус. Ну і дошки, здається, 40-ка, а зверху звичайна бляха. По краях бляха тут двойка чи тройка таке товще були. Був такий лист вдома, такий і постелив. Ну і вкував бляхою оці тумбочки, щоб не царапалось, не обдиралось дерево, там теж дошка. По кругу уголок. Отак, тупо прибитий цвяхами. І по краях з полоси, з товстої полоси зроблені такі от уголочки. Кутники, точніше. Тут це воно так
трохи зварка повела, але на якість і на функціонал це не впливає. Тут полоска, ну і тут також кутник. Задній борт відкривається. Оці я зрізав завіс, замки, чи як це правильно назвати. Зрізав з газоновського кузова старого. Так, тут приварилось, тут прикрутилось. І 18 років працює. Колеса від ГАЗ-51, ті, що були, досить такі вже порепані. Який там розмір, 220 чи скільки. Тут трошки мало місця, від ГАЗ-53 сюди вже не стануть, бо ГАЗ-53 там вищі, 240-ві, то сюди місця не хватить для них. Але і цих коліс хватає достатньо. Для 2 тонн грузу більшого й не треба. Максимум, який я брав на цей прицеп, це 2800. Це колись були цукрові буряки, і я цим прицепом возив цукрові буряки. Але щоб 2800 взяти, це в мене ще є такі нашивки. Якщо знайду фотку, то вставлю фотку. Нашивки по 90 см висоти, це так звані драбини для сіна. Ну, для сіна, для соломи. Я ними вже багато-багато років не користуюсь, але колись возив солому, возив цукрові буряки, то вони в мене сховані. Можливо, колись буде потреба якесь сіно привезти здальше, то заложу і покажу. А так, то постараюсь знайти і вставити фотку. Що ще про прицеп хочеться сказати? Про його плюси і про його мінуси. Це вже друга частина буде розповіді. Про плюси. Перший і найголовніший плюс – це його мала ціна. Коли він робився, це я за раму з колесами заплатив у 2005 році десь в районі 500 гривень. Та не в районі, а точно. Ну, на той час це були гроші, але в будь-якому випадку цей прицеп обійшовся десь в 2-3 тисячі гривень, тому що раму тільки купив, болти купляв. Оце все було вдома, метал з різних кусків. Дошка була 40-ка, пішло на гемблярку, зробилась 35-ка. Це все зафільцовано, дошка була зарізана, так що воно не світиться. Там по сантиметру фельц і відповідно нічого не висипається. Єдине, що трошки задній борт з роками підкрутило і вже плотно не пристає. Тому на той час ціна такого прицепа була десь в 3-4 рази, якщо не в 5, дешевше за нормального, з металу. Ну і зараз ціна таких прицепів – це теж декілька разів, там, в 3-4 рази дешевше, ніж з металу нормальний, адекватний прицеп. Тому ціна – це його перший плюс. Другий плюс – це його висота. Отут, якщо відкрити борт, це погрузочна висота від землі до погрузки, це десь 65-70 см. Тобто кидати мішки дуже зручно, не треба напрягатись. Ще один плюс – це центр тяги, низький центр ваги, тому що на рамі вантаж і на перекосяках, десь навскися, коли їхати, трактора, по суті, не тягне, нічого, все нормально. Низький центр ваги, відповідно, тримає добре рівновагу, стійкий на перекосах, стійкий від перекидань. Ну і колеса для цієї ваги, коліс достатньо. Ще один плюс прицепа – це його вага. Вага його приблизно 700-800 кілограмів. Коли прицеп пустий, трактор його не чує. Тому зручно, коли прицеп легенький. Ще що до плюсів можна віднести? Мабуть, що все. Оце, що він низький, стійкий до перекидань і дешевий. Це його таких 3 головних плюси. Тепер, що стосується мінусів.
мінусів багато. Якщо говорити про мінуси, це перший мінус, це те, що прицеп маленький. Бажано би трошки більшого, ширшого, довшого, тоді би було в самий раз. Другий мінус – це дерево. Оце дерево вже 18 років служить, але це прицеп зберігається в приміщенні. Ну, він під дощ попадає десь там в дорозі чи на полі випадково. А так цілий час, літо, зима, прицеп стоїть або в гаражі, або під навісом. Відповідно, оце все дерево два рази ґрунтовкою пройшов і все нормально. А ці дошки це взагалі з підлоги старої. І воно стійке, коли в сухості. Коли б цей прицеп залишити бодай на одну зиму на вулиці, то було б, ну, дерево би спортилось. А це ще, до речі, тополя оце. Це дошка з тополі, відповідно, за одну зиму прийшлось би міняти. Тому це, що він з дерева, це є його великий-великий мінус. Третій мінус – це те, що прицеп без гідравліки. Нема циліндра, який піднімає. І це трошки незручно, особливо, коли мова йде про зерно. Доводиться максимально підносити навіскою, і тоді, ну, частина сходить з цього всього, але доводиться і лопатою вручну це все згортати. Звичайно, прицеп не так і багато роботи робить. Він фактично тільки для дому. І так, сіно кроликам, куб, щоб септик викачати, картоплю привезти з поля і зерно привезти з поля. А так, по суті, більше ніяких там будівельних матеріалів землі він не перевозить. Тому те, що він малий, те, що він з дерева, те, що без гідравліки, це є мінуси. Ще один мінус – це відсутність документів, відсутність номера, відсутність оптики. Чому це мінус? Це мінус, тому що обмежує в пересуванні. Десь далеко від дому по трасі не поїдеш, тільки з дому на город. Ну, я там пару разів ризикував і їхав по трасі, по пару сотень метрів переїздив. Це було декілька разів, не більше, бо була потреба. В будь-якому випадку прицеп має бути з документами, справні світлові прилади. Це впливає і на свободу пересування, і це впливає на ціну, на випадок, якщо захочеш продати прицеп. Документи – це є як мінімум 3-4 сотні до ціни. Так, про мінуси, як бачите, мінусів більше, ніж плюсів. Тепер, що стосується, яким має бути прицеп. Мені взагалі за ті роки, за 20 років, що є трактор, вже 21-й, доводилось тягати багато прицепів. Спочатку пожичав сусіда прицеп, також доводилось тягати двогосний ПТС, але це так, для сіна, для тюків соломи. Ну, двогосний прицеп, якщо там сіна чи тюків тона була від сили, то трактор справлявся. Одного разу навіть довелося тягнути зіловського прицепа, правда пустого і небагато, там пару десятків метрів, то пустий зіловський – це для трактора Т-25 відчутний вантаж, тому що я не знаю, скільки зіловський прицеп оцей, маркування його по пам'яті ГКБ чи як там, здається, ГКБ і якісь там цифри, то я не знаю, він тон 3 точно важить, тому що Т-25 пустий прицеп зіловський з місця з пробуксовкою тягнув. Ну, це було один раз і без вантажу. Також що я ще тягав? Ну, тягав двогосний, тягав декілька одноосних, в тому числі як саморобних, так і заводських. І замітив, що коли заводський прицеп тягати одноосний, це досить зручніше, він не так дьоргає трактора. Там, мабуть, розподілення ваги досить правильно прораховане, чи як, ну, не дьоргає. А коли тягнути саморобні прицепи, то, як правило, на трактор вони впливають більше, так,
відчутно дергає трактора. Ну, це коли він з грузом, коли пустий, то проблем ніяких. Яка моя думка про ідеальний прицеп для Т-25? На мою думку, ідеальний прицеп для Т-25 має бути, по-перше, з металу, тому що метал – це довговічність. Прицеп має бути з гідравлікою, це зручно і легше на руки. Прицеп має бути з документами, тому що це є свобода пересування і свобода, точніше не свобода, а можливість вигідніше його з часом продати, тому що він з документами. Що стосується розміру, найкраще для Т-25 це прицеп з об'ємом 3 куба. От, наприклад, 2 на 3, ну і 50 см висоти. Це буде приблизно ідеальний варіант для трактора Т-25, так, щоб 3 куба, тоді зерна від 2 до 2,5 тонн без проблем можна вести. У мене, от якщо взяти 2,4 куба, і то оця нашивка, оця дошка, яка не помальована на сіро, це скільки тут, 1,70 на 2,10 і 20 см висоти, це десь, ну, 0,7, 0,8 приблизно куба, це ще куди не йшло. А якщо зняти оцю нашивку поверха, це взагалі там прицеп має 1,7 чи 1,8 куба, це дуже і дуже мало. Тому ідеально для Т-25 це є трьохкубова коробочка, так, щоб можна було достатньо вести зерна. Ну, а звичайно, якщо якийсь камінь, пісок, земля, то можна грузити неповний прицеп. Про колеса. У мене стоять від ГАЗ-51. Я вважаю, що для Т-25 і для трьохкубової пачечки достатньо коліс типу УАЗовських або типу, як от стоять на переді в Т-25. Ну, звичайно, УАЗовські вони не витримують там великих вантажів, але багато хто ставить і 2 тонни везе без всяких проблем. Крім того, можна на УАЗовські диски поставити якусь бусовську резину, там цешку, яка буде якісною. Ну, єдине, що в полі, коли вивозити щось по болоту, це буде грузнути. Вузька резина буде грузнути в землю, а якщо ширша, то надійніше. Звичайно, ідеальний варіант – це ПТС-овська резина, оця широка. Ну, але вона коштує в рази дорожче. Ну, треба розуміти, що прицеп, який має великі колеса, він високий. А висота – це погрузка, розгрузка, це також має свої нюанси. Ну, звичайно, є ще варіанти, що прицепи роблять як корито, ну, типу, трапеція перевернута, тобто так йде низька погрузка і так йдуть навскіся борти, а потім нашивки рівно. Такі прицепи теж мають право на існування, це що кому і як зручніше. Але повторю, що на мою думку, найкращий варіант це якісь УАЗовські, так, щоб це було, ну, низенько, там погрузка би була метр, може метр 10. І цього би було достатньо. Що ще про прицепи можна сказати? Ресори. У мене прицеп без ресорів. Тут були ресори, до речі. От бочка для квасу була на ресорах. Ті ресори я викинув, здав на металолом давно-давним. Ну, не знаю, чи потрібно для одноосного прицепа ресори, чи не потрібно. Якщо потрібно, ну, я думаю, хто має досвід, той може написати в коментарях, але я прицепів на ресорах маленьких не зустрічав і не мав з ними справу. Думаю так, якщо поставити на маленький прицеп ресори, це він буде як задертий дуже, тому що там сантиметрів 15-20 буде місце під ресори, відповідно, в пусту прицеп буде дуже високий, а гружений це треба достатньо нагрузити, щоб він присів. Я думаю, що це не так і важливо. На перевезення невеликих вантажів на коротку дистанцію це значення не має.
Звичайно, коли великий прицеп, 6-тонний чи 4-тонний, це ресори відіграють своє позитивне значення. А для домашніх потреб 2 тонни зерна перевезти, то, мабуть, зайве. У мене отак все кріпиться, наглухо. Ще є одвухо на всякий випадок. Це колись сіно солому возив, то шнурок прив'язував. Отак коротко, скільки вже хвилин 20 розповідаю. Сподіваюсь, нічого не забув. Хто має якісь свої думки цікаві, то пишіть в коментарях, хто з чим згідний, хто з чим не згідний. Обов'язково пишіть коментарі. Цікаво завжди читати хороші думки розумних людей. Кому це відео сподобалось, підтримайте канал підпискою, відео лайком. Всім дякую за увагу.